Чергову сесію Сумської міської ради очільник громади Олександр Лисенко відкриває приємну місію – нагороджує воїна ЗСУ Андрія Тимофієва. Почесною відзнакою виконавчого комітету Сумської міської ради захисник України, герой міста Суми нагороджується Тимофієв Андрій Петрович. Дякую, я дуже вдячний за цю нагороду. Вважаю, що це буде ще в борг мені, будемо відпрацьовувати. Також депутати підтримали ініціативу присвоїти чотирьом сумчанам, захисникам, добровольцям звання почесний громадянин міста посмертно. Ми підтримали сьогодні одноголосним рішенням присвоєння почесних звання почесних громадян нашого міста хлопцям, які загинули, нашим героям, хлопцям, які загинули 7 березня минулого року. Депутати одноголосно підтримали це рішення. І вічна пам'ять нашим хлопцям, нашим героям. По бюджетних питаннях в першу чергу голосували за виділення коштів на обороноздатність, на підтримку військових і добровольчих формувань по всіх стратегічних моментах, які стосуються безпеки Сумської громади. Ми сьогодні розподілили 100 мільйонів, ми розподілили, і 200 мільйонів ми направили в резервний фонд. Такого резервного фонду у нас ніколи не було. Але ми вважаємо, що в даній ситуації громада повинна бути спокійна, що є кошти, які ми в будь-який час, ми можемо, не дай Бог, щоб це не треба було використовувати, але ми можемо направити на різні форс-мажорні ситуації. Погодили депутати рішення, яке стосується роботи над генпланом. Останнє його затвердження було ще у 2012 році. І після цього жодним чином він не коригувався. Це невірно, вважає Олександр Лисенко, але нарешті робота буде розпочата. Черговий перший крок, можу сказати, тому що декілька разів давав доручення щодо розпочати вносити зміни до генерального плану. Сьогодні вважаю, що це таке знакове рішення, коли всі депутати зрозуміли і підтримали рішення про початок розробки, упорядкування вже розроблених деяких змін до бюджету і початок уже процедури розгляду цих змін на сесіях Сумської міської ради. І я думаю, що остаточне затвердження, зрозуміло, що воно не буде через місяць, не через два, але я думаю, що скоро вже буде у нас генеральний план внесення змін, тому що місто повинно розвиватися, місто повинно мати можливості, і це дуже-дуже важливо, тому що у нас два головні документи нашого міста – це статут і генплан. І сьогодні ми все ж таки прийняли це рішення, тому що можливість ми мали вже, починаючи з 2017 року, було багато пропозицій, але зараз вже новий департамент почне їх упорядковувати. І сьогодні депутати це підтримали, вважаю його також знаковим. Голосування по решті так званих цивільних питаннях депутати вирішили відтермінувати. Всі інші питання будуть доопрацьовані і винесені на чергову сесію, яка буде, на позачергову сесію, яка буде на наступному тижні. Можливо, вона буде в понеділок. Це моя вимога до депутатів, щоб це було якомога швидше, тому що сьогодні деякі питання, в тому числі, треба терміново приймати. Наступною позачерговою сесією депутати мають ухвалити і виділення коштів на встановлення пам'ятнику почесному громадянину Сум, легендарному спортсмену Володимиру Голубничому.